Футбол24.ua. Вгадуй результати матчів і вигравай крутезні призи. Слава Україні, слава українським силам оборони. Вітання усім, хто приєднується до нашого етеру. 24-й канал у режимі марафону продовжує розповідати найважливіші новини з України та світу цієї години, як і наступної для вас у студії працюю я, Софія Трощук. Велику кількість новин назбирала для вас команда 24-го каналу. Будемо з вами говорити про міжнародну арену, внутрішню ситуацію в країні. Обговоримо також ситуацію на фронтах російсько-української війни і заглянемо також і на територію країни-агресорки. Адже там також відбуваються дивні дива, як ми подекуди це називаємо, але давайте з вами все розставляти по полицях. У ніч на 11 серпня ворог атакував 4 балістичними ракетами КН-23 з Воронезької області та 57 ударними безпілотниками типу «Шахеди» з районів Приморського, Ахтарська, Єйська, Курська, це Російська Федерація. Також окупанти завдали удару по місту Покровськ на Донеччині, ймовірно, з реактивної артилерії. У результаті протиповітряного бою мобільними вогневими групами Сил оборони України, авіацією, зенітними ракетними підрозділами та засобами радіоелектронної боротьби повітряних сил збито 53 ворожі безпілотники у Миколаївській, Одеській, Черкаській, Вінницькій, Кіровоградській, Херсонській, Київській, Запорізькій, Сумській, Рівненській та Черкаській областях. Балістичні КН-23, хоч і рідко досягають бажаних цілей, становлять серйозну загрозу населенню. Бережіть себе та своїх рідних, підсумовують у повітряних силах. Президент Володимир Зеленський засудив ворожу атаку та висловив співчуття рідним загиблих. Глава держави заявив, що росіяни для нічної атаки використали північно-корейські ракети. Далі цитую повідомлення президента. Цієї ночі у Київській області через російський удар, на жаль, загинули батько і маленький син. 4 роки було дитині. Мої співчуття рідним і близьким, каже президент. Ще 3 людей постраждали, серед них дитина 12 років. За попередньою інформацією, росіяни застосували північно-корейську ракету, і це був черговий свідомий терористичний удар проти України. Піротехніки продовжують працювати, аби встановити точні дані щодо цієї ракети. Тільки за один цей тиждень російська армія вдарила понад 30 ракетами та більш ніж 800 керованих авіабомб запустила. Росіяни не мають жодних географічних обмежень на застосування такої зброї. Із перших днів повномасштабної війни уся територія України під загрозою постійних ударів. Українці вдячні всім нашим партнерам, які допомагають із системами протиповітряної оборони та бойовою авіацією. Але аби дійсно зупинити російський терор, ми потребуємо не тільки повноцінного повітряного щита, який захистить усі міста і громади, а й сильних рішень партнерів. Рішень, які знімуть обмеження на наші захисні дії, каже президент. Коли українська далекобійність не матиме лімітів, ця війна точно отримає ліміт. Ми реально наблизимо її справедливе завершення, підсумовує глава держави. Далі на територію країни-агресорки трохи з вами переміщуємося і поговоримо про те, як у них там справи. Адже у ніч проти неділі, 11 серпня, російський Воронеж атакували безпілотники, унаслідок чого були начебто пошкоджені адміністративна будівля та комунальний об'єкт. Про це повідомив тамтешній губернатор. Він стверджує, що російська протиповітряна оборона на території регіону знищила понад 15 дронів. Унаслідок атаки пошкоджено кілька приватних будинків, адміністративну будівлю, окремі об'єкти інфраструктури, а також низку транспортних засобів. Попри те, що все начебто збили і все у них йде по плану, місцеві мешканці Воронежа показали нібито наслідки цієї нічної атаки. Кажуть, такого завдали саме уламки. А можливо, і російська протиповітряна оборона. У них таке часто буває, коли так сильно хочуть збити так звані ворожі цілі, що не щадять ані росіян, ані цивільної території. Неспокійно також і на Курщині, це ми з вами вже знаємо, у Курську безпосередньо пролунали вибухи. Місцева влада говорила про роботу протиповітряної оборони, внаслідок якої виникла пожежа у житловому будинку, про це повідомив ТВО губернатора цієї області. До цього він писав і про ракетну небезпеку. Згодом повідомив, що нібито збита українська ракета, цитую, і вона впала на житловий будинок у місті, виникла пожежа. На місце начебто виїхали всі екстрені служби. МЧС Російської Федерації повідомило, що, цитую, 15 осіб врятовано, 30 евакуйовано з будинку, де виникла пожежа. Несучих конструкцій будинку начебто не пошкоджено. Тим часом білоруський диктатор Олександр Лукашенко наказав відправити іскандери та реактивні системи залпового вогню на кордон з Україною. Самопроголошений президент дав вказівки на посилення угрупування військ на Гомельському
і Мозирському тактичних напрямках, які межують із Київською та Чернігівською областями. Міністр оборони Білорусі Віктор Хренін сказав, далі цитую, головнокомандувач Збройних сил віддав вказівки на посилення угрупування військ на тактичних напрямках. Військові частини сил спеціальних операцій, сухопутних військ, ракетних військ, зокрема реактивні системи «Полонез» і комплекси «Іскандер» отримали завдання на здійснення маршів у призначені райони. Будуть собі там марширувати, знаєте, то нагадує отой жарт про «я, може, теж хочу шоколадку». І, може, Олександр Лукашенко теж хоче бути причетним до подій, які зараз відбуваються навколо нього. Це я говорю про російсько-українську війну і говорю також, знаєте, про те, що допоки для Росії все ж таки з'являються певні загрози, які ми з вами часто обговорюємо в етерах, які стосують Курщини, може, Олександр Лукашенко теж хотів би десь там собі розказувати про те, що якісь уявні загрози для Білорусі існують. Вони, можливо, справді існують від Російської Федерації, але на це білоруська самопроголошена влада традиційно заплющує очі. І вже є реакція від України. Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко зазначив, що стягування зброї зі сторони Білорусі до прикордоння є спробою допомогти Путіну. За його словами, Лукашенко хоче відвернути увагу українського командування на той напрямок. Втім, мені здається, що Лукашенко може прогнозувати наслідки будь-яких провокацій, констатував Коваленко. Я додам також, менш як місяць тому, а саме 13 липня, Олександр Лукашенко оголосив про ліквідацію напруги на кордоні з Україною, яка тривала начебто з 24 лютого 2022 року. Білоруський диктатор віддав наказ відвести війська від прикордоння, заявивши про відсутність труднощів з українцями, ось як він це називає. Водночас 10 серпня на тлі події у Курській області Лукашенко звинуватив Україну у порушенні повітряного простору і пригрозив відповіддю. Днем раніше у Білорусі нібито зафіксували близько десятка дронів. Я ж нагадаю, напередодні самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко заявив, що над країною збили кілька цілей, які залетіли з боку України. Каже, що 9 серпня о 18 годині 10 хвилин білоруські військові начебто були переведені у підвищену бойову готовність. Далі цитую заяву диктатора. Збройні сили України порушили всякі правила поведінки і порушили повітряний простір Республіки Білорусь. На східному напрямку, зовсім поруч від нас, у районі Костюковичського району. Тому сили ППО були приведені в повну бойову готовність на перехоплення цілей. Їх було близько десятка. Кінець цитати. Лукашенко також повідомив, що у п'ятницю на висоті 1,5 кілометра силами протиповітряної оборони було знищено кілька цілей на території Білорусі. Ну і тут ще одну заяву Лукашенка, давайте оглянемо. Вона вже не стосується якихось примарних цілей, примарної армії, яка начебто на території Білорусі хоче вторгнутися. Ні. У відповідь на прохання однієї з мешканок балотуватися на майбутніх виборах президента Лукашенко сказав наступне. Давайте послухаємо. Я вже публічно починаю говорити усім вам. Ви повинні звикати до того, я вас розбестив трішки, що президент буде інший. Ні, я не кажу, що завтра я вас покину, післязавтра і таке інше, але всяке в житті буває. Ви повинні звикати до того, що я не вічний, як і всі ви. Ну, вічний чи не вічний, але ми бачимо, що наразі так виглядає, що Олександр Лукашенко на тому троні сидітиме доти, доки зможе. Намагається він руками і ногами за нього чіплятися. Це ми з вами бачили у 2020 році, це ми з вами помічаємо і зараз. І оті всі заяви, вони, ймовірно, розраховані саме на білоруську аудиторію, на отаких жіночок, як ота, яка в нього спиталася, чи буде він балотуватися в 25-му році. Вона йому сказала, що вона його в 95-му бачила, потім вже в 2000-х його десь бачила, і зараз вона його бачить, і президент у них незмінний. І так радісно усміхнулася, ніби це щось хороше. Але, ну, не знаю, ми тут в Україні звикли змінювати політичне керівництво залежно від уподобань українського суспільства. Не завжди ми з цим згідні, іноді розпалюються політичні дискусії та баталії, але так воно і працює у демократичних країнах, коли владу обираєш, і згодом, коли влада робить щось не те або щось, що не влаштовує суспільство, то владу критикують і згодом змінюють. Але от Білорусь швидше рухається у сторону традицій у лапках Російської Федерації. Про скандали на Олімпіаді говоримо далі разом із вами. На сайті Євроспорт були помилково вказані дані щодо місця народження гімнастки зі Львова Марії Височанської. Українське місто віднесли до Росії. Ось ми з вами на екрані можемо бачити. Знизу Львів, Раша. Отак.
Після поширення скандальних скріншотів у соцмережах Євроспорт виправив помилку. Помилку, можливо, і виправили, але хтось має понести за це відповідальність, бо це обурливо і жахливо, що хтось її зробив. Зважаючи на те, що весь світ знає, в Україні триває загарбницька війна Росії. Але давайте теж і про добре. Батько Марії Височанської приїхав з фронту, аби підтримати доньку на Олімпіаді 2024. Марія поділилася, що саме батько вона подзвонила першому, коли збірна українських гімнасток виборола олімпійську ліцензію на чемпіонаті світу у Валенсії. «Ти вірив у мене, мама вірила в мене, і я це зробила», – сказала тоді дівчина. Батько української гімнастки воює від початку російсько-української війни, коли його доньці було ще 13 років. Він, зокрема, захищав Донецький аеропорт. У 2022 році, попри поранення, чоловік повернувся на фронт. Але то війна, є обставини, логістика складна. Залежало ще від командира, чи відпустять, чи зрозуміє, але це не так важливо для мене, як для моєї дитини, бо я їй обіцяв, що зможу, що приїду. Я зміг, я щасливий. Сподівався, що вони добре виступлять, але щоб так добре, дівчата демонструють, що навіть коли війна, ми можемо мати успіхи найвищого гатунку. Ну і воюємо ми за майбутнє наших дітей, нашої держави. Чи важливий спорт зараз? Звичайно, ми за те і воюємо, щоб наші діти могли здобувати освіту, займатися спортом і жити повноцінним життям. Це ще один приклад пишатися українцями, тими, які представляють свою країну на змаганнях такого масштабу і тими, хто захищає нашу країну від ворога. Дякуємо Марії і її татові. Я ж нагадаю, станом на зараз Україна перебуває на 18-му місці у рейтингу Олімпіаді. Список загалом складається з 206 країн. Наші спортсмени здобули 3 золоті, 4 срібні і 4 бронзові медалі. Першу трійку лідерів ділять між собою Китай, США та Австралія. От замикають список усіх країн Замбія, Словаччина і Сингапур. Нині 11 серпня – завершальний день Олімпіади, тож рейтинг ще може змінитися. Поговорили з вами про добре, тепер далі до скандалів, але вже більш внутрішніх. Колишній президент Національного олімпійського комітету Сергій Бубка, якого звинувачують у веденні бізнесу на Росії та на окупованих територіях, взяв участь у церемонії нагородження росіянки на Олімпійських іграх у Парижі. Дар'я Варфоломєєв народилася у російському місті Барнаул. У 12 років приїхала до Німеччини, яку і презентує на Олімпіаді в Парижі. У 21-му році гімнастка виступала на змаганнях у тимчасово окупованому Криму. У соцмережах Варфоломєєвої також немає дописів зі засудженням війни Російської Федерації проти України. Також серед її світлин знайшли ту, на якій Варфоломєєва позує на тлі мапи з включеними до складу Російської Федерації окупованими українськими регіонами. Український скелетоніст Владислав Гераскевич вдало описав цю жахливу ситуацію. Я пропоную послухати детальніше. Бубка з посмішкою на обличчі тисне їй руку, і йому абсолютно байдуже на її позицію щодо війни. Він навіть не зважає на те, що вона вважає рідний Донецьк Сергія Бубки російським. Хоча здається, що в цьому питанні вони і знайшли спільний язик. Бубка – чорт. Він має нести покарання за бізнес з окупантами, бути виключеним з НОК України і в жодному разі не має права носити звання Герой України. Я ж нагадаю, згідно з розслідуванням Bihus.info, родинна фірма Сергія Бубки працює на тимчасово окупованих територіях і продає пальне окупантам. У травні 23-го року компанія Сергія Бубки уклала офіційні контракти з окупантами на постачання пального на понад 800 тисяч рублів. Журналісти з'ясували, що фірма «Монблан» – старий родинний бізнес Сергія Бубки. Українська компанія була створена у Донецьку з основним видом діяльності – торгівля пальним. За даними Українського реєстру юридичних осіб, навіть після окупації частини Донбасу компанія не була закрита, а окрім самого Сергія Бубки, власниками бізнесу значиться його рідний брат Василь та матір Валентина. За угодами, фірма «Монблан» продає не саме пальне, а талони на нього. Використати їх можна на заправках «Монблану». Наразі їх як мінімум 6, усі на тимчасово окупованих Росією українських територіях. 4 в Донецьку, по одній у Макіївці та біля Волновахи. Ну і бачимо, що панові Сергієві нічого не тьохнуло, коли він сміхався, тиснув руки, нагороджував саме росіянку. Росіянку, яка, не знаю, там підтримує чи не підтримує вторгнення Росії до України, але точно його не заперечує і не визнає його жахливим, цинічним тощо. Ну, бачите, у спорті теж, як ми з вами знаємо, нічого поза політикою не існує.
Далі ми з вами переносимося на українські фронти і поговоримо про ситуацію там, яка напруженою залишається. Все ж таки окупанти продовжують активізовувати наступи на різних ділянках фронту. І детальніше ми поговоримо про це із командиром екіпажу безпілотників Кара Небес на 4-ї бригади рубіж Нацгвардії України. Андрій Отчинаш уже є з нами на прямому зв'язку. Андрію, вітання вам і дякую, що знайшли час для нашого етеру. Доброго дня, студія, доброго дня, телеглядачі. Наперед прошу вибачення, якщо буде пропадати інтернет. Очевидно, ми в прямому етері, але сподіваємося, що все ж таки вдасться нам трохи поспілкуватися з вами. І маю перше питання. Яка зараз ситуація на вашому напрямку? Якою вона була загалом за тиждень? Очевидно, та інформація, яку безпечно повідомляти в нашому етері. Ситуація достатньо складна, і ворог дійсно намагається штурмувати наші позиції абсолютно кожного дня по декілька разів, намагається знаходити слабкі місця нашої бригади, нашої оборони. І потрібно розуміти, що кількість військовослужбовців, яку залучають до штурмових дій, вона є достатньо великою. Відповідно, це дає нам величезну кількість ускладнень в оборонних діях. Слава Богу, звісно, що закон про мобілізацію вже прийшов в дію, і він все більше і більше починає входити, так би мовити, в норму, тому що нарешті підходять якісь нові поповнення до нашої бригади та взагалі до Сил оборони України. Ось через те, що нам надзвичайно потрібне поповнення. І я в черговий раз закликаю всіх українців долучатися до нашої бригади «Рубіж», через те, що наш край потрібно боронити, особливо в такі складні часи. Ось, і тим не менше, лінію оборони ми тримаємо достатньо сильно, знищуємо ворога достатньо великій кількості, і при тому робимо це красиво і активно. Яку зброю станом на зараз найчастіше використовують окупанти? Знову ж таки, ті деталі, про які безпечно розповідати. Важко якось визначити через те, що на кожному напрямку, я думаю, це, в принципі, не те, що прям зовсім різна зброя. Більшість, це, звісно, що артилерія. Однозначно артилерія, однозначно FPV-коптери, однозначно мавіки. Тобто безпілотні авіаційні комплекси зараз стали основою озброєння противника. А далі вже йде артилерія, ГЕСи, там інші подібні гранатомети тощо. Тобто якщо дивитися, наприклад, піхотні відділи, то це, звісно, що ГЕСи частіше, мені здається, зараз використовується, ніж навіть стрілкотня. Ось. А от якщо дивитися в загальній кількості, то однозначно це безпілотні авіаційні комплекси всіх типів і артилерія. Наскільки щільними є атаки скерованих авіабомб, бо ж кожного ранку, зведені від Генштабу, ми бачимо там величезну кількість, це десятки, а то й сотні, випущені от і на позиції українських сил оборони, і загалом на цивільні міста і села. Важко говорити знову про весь фронт. Розкажу про одну з ліній, де оборону тримає бригада «Рубіж», де безпосередньо був я. На одному напрямку, в одне невеличке село, воно там по довжині, можливо, кілометр всього. Є, могло літати 10-15 кабів легесенько, тобто взагалі без проблем. І це при тому не найбільша кількість, яка прилітала. Тому все ж таки дуже багато, дуже велика кількість кабів-фабів прилітає на наші оборонні позиції, на оборонні позиції бригади «Рубіж» і всіх сил оборони України. Але тим не менш, навіть це в них, не приносить того коефіцієнту корисної дії, яку вони залучають. І я сподіваюся, що після нічних атак на аеродроми і на склади Російської Федерації, в них все ж таки цих бомб буде значно менше. Дуже справді на це сподіваємося. Я от хочу вас також спитати, як ворог зараз застосовує FPV-дрони. Ми неодноразово в наших етерах говоримо про те, що цю тактику вони, на жаль, запозичили в українських сил оборони. Говоримо також про те, що українські бійці якісно вражають різні важливі об'єкти. Ми, наприклад, знаємо, що українськими безпілотниками вдавалося бійцям різних сил оборони влучати навіть у гелікоптери. І це просто унікально, мені здається, для усього світу таке явище. А от як у ворога з цим, як у нього з дронами камікадзе, і, можливо, як в нього з розвідувальними безпілотниками, скільки їх у них є і наскільки великою, можливо, значною є майстерність їхнього застосування? Щодо, власне, безпілотних авіаційних комплексів FPV-типу, потрібно розуміти, що Сили оборони України і бійці бригади «Рубіж» намагаються
вразити більшу кількість різноманітної техніки. Відповідно, ми намагаємося шукати методи, як полетіти вище, полетіти довше, полетіти краще. З точки зору розвитку російського напрямку FPV-дронів, вони мають величезний, надзвичайно широкий діапазон частот за рахунок того, що в них під боком є Китай, який дає їм можливості це все мати. Тому зараз найбільша проблема полягає в тому, що вони використовують ті частоти на FPV-коптер, які є дуже рідкісними і які на які не діють наші системи радіоелектронної боротьби. Відповідно, нам потрібно в цьому плані дуже сильно розвиватися і дуже часто змінювати самі частоти самої радіоелектронної боротьби. І це ускладнює, звісно, що роботу. Щодо розвідувальних коптерів, однозначно в них немає проблеми. Їхні розвідувальні коптери достатньо на високому рівні. Вони нам скоюють величезну кількість негараздів і літають вони... Залітають вони і на 200 кілометрів в глибину нашої території. Тому потрібно визнати, що безпілотні авіаційні комплекси Російської Федерації достатньо на хорошому рівні, як і їхні пілоти, в принципі, теж. І тут немає нічого поганого, я би сказав, що частково, може прозвучати дивно, але це добре для нас через те, що це заставляє нас розвиватися. Це заставляє нас бути кращими і шукати нові методи для знищення їхніх розвідувальних коптерів, що ми, в принципі, і робимо. Тому що ми вже бачимо неодноразово відео, де нашими FPV-шками знищуються їхні розвідувальні коптери. Наприклад, Орлан, який коштує під 100 тисяч доларів, наприклад, знищується коптером, який там коштує 1000 доларів, наприклад. І це дуже хороший коефіцієнт корисної дії для нас. І, звісно, що ми розвиваємося таким методом і намагаємося знищувати все більше і більше їхніх розвідувальних пташок, які в кінцевому випадку знаходять наші слабкі місця і намагаються знищити. І отак от іде постійний цей двобій, хто швидше кого знищить, хто швидше буде розвиватися в тому чи іншому напрямку. Хороше нагадування для наших глядачів, якщо сьогодні побачите десь збори на безпілотники для українських сил оборони, можна скинути кілька гривень, тому що вони направду дуже добре рекомендують себе в руках українських бійців і допомагають протистояти ворогу. Ще про збори ми з вами детальніше на завершенні нашого етеру поговоримо. А зараз я хочу ще спитатися у вас, чи є інформація про те, хто саме зараз протистоїть українським силам оборони, саме на вашому напрямку, і чи є найманці з інших країн, тому що упродовж останнього часу часто з'являється інформація про те, що мешканці третіх країн приїжджають до України, попередньо уклавши з російськими силами контракти, і от допомагають загарбникам. На напрямку, де оборону тримає бригада Рубіж, я не помічав величезної кількості, власне, іноземців. Ми, звісно, що брали в полон і зеків, і звичайних регулярних військовослужбовців. В основному, звісно, стоять саме регулярні військовослужбовці, регулярні війська і деякі спецпідрозділи. Власне, спецпідрозділи, звісно, що приносять значно більше негараздів, ніж звичайні мобілізовані івани. І є велика різниця, як вони штурмують і як вони проводять взагалі свої операції. Але, знову ж таки, навіть спецпідрозділи нічого не можуть зробити з бійцями бригади «Рубіж», тому що ми знаємо, що ми робимо, ми знаємо свою роботу і ми знаємо, як знищувати ворога. Власне, працюємо в напрямку постійного самовдосконалення, і це дуже важливо. Я хочу також і про окупантів спитатися стосовно того, чи практикують зараз росіяни штурми саме піхотою, тобто особовим складом, так звані м'ясні штурми, як це прозвали в українській та іноземній пресі. І якщо так, то які загрози такі штурми створюють для наших військових? Бо з одного боку, я гадаю, велика кількість наших глядачів бачила кадри з дронів, де, направду, росіяни буквально біжать по полю або їдуть на мопеді, і з одного боку смішки смішками, а з іншого боку ми розуміємо, що це все одно загарбники озброєні, загарбники, які становлять загрозу для от українських бійців. Наразі на лінії до оборони тримає наша бригада «Рубіж». Ворог намагається пересуватися малими групами для того, щоб отримати менші втрати. Вони накопичуються на певних позиціях і тоді вже намагаються проводити штурмові дії. Тобто, в принципі, вони працюють достатньо злагоджено. І потрібно визнати, що вони дійсно шукають методи, як би правильно і як би краще штурмувати наші позиції. Теж навчаються, теж намагаються знаходити якісь
раціональні виходи з тої чи іншої ситуації. І моментами в них навіть виходить створювати для нас певні сюрпризи. Звісно, що далі ми їх продовжуємо знищувати і знищуємо великі кількості, але тим не менше, з урахуванням величезних резервів, які у них є, і з урахуванням величезної кількості особового складу в порівнянні з силами оборони України, вони дійсно моментами накопичуються на певній ділянці і проводять штурмові дії, на жаль, інколи вдало. Ось, але вони ніколи не отримують того коефіцієнту корисних дій, якої вони от бажають. Наприклад, вони штурмують величезною кількістю людей, наприклад, там до 20 чоловік на там декілька позицій. Але декілька позицій вони ніколи не отримують, вони, можливо, отримують одну позицію, і то потім в кінцевому випадку, яка знищується нашими FPV-коптерами, безпілотниками різних типів тощо, і просто особовий склад противника там вмирає. Тому, важко сказати, що ворог отримує той результат, який хоче, і точно можна сказати, що він при цьому втрачає велику кількість особового складу. Але все одно неліквідовані окупанти становлять загрозу для українських бійців, для наших сил оборони, і тому важливо допомагати, як можемо і чим тільки можемо. Тож я пропоную нам на завершення нашого етеру поговорити також і про відкритий збір бригади «Рубіж» на автівку, якщо я не помиляюся. Чи могли б ви нам розповісти детальніше, для яких завдань, для яких цілей зараз необхідне авто? І, можливо, як триває збір, бо ми знаємо, що хвилями, так, подекуди дуже добре збори закриваються, а подекуди, на жаль, доводиться от нагадувати, постити тощо. Ну, от, на жаль, різні ситуації бувають. Дякуючи кожному телеканалу і кожному українцю, який розповідає про наші збори, звісно, що вони рухаються значно краще. І дійсно дякую кожному українцю, який донатить, і кожному українцю, який кидає навіть копійку, тому що копійка до копійки, і виходить, що збір закривається. Наразі ми збираємо на ремонти автомобілів і також на нові автомобілі для наших логістичних задач, через те, що, в принципі, логістика – це найважливіше, що може бути на війні, і потрібно постійно, кожного дня, десятки разів виїжджати на позиції, а це надзвичайний ризик. Знову ж таки, ризик бути знищеними і артилерією, і FPV-коптерами, і просто пробити колесо, просто вони ламаються через те, що дороги, очевидно, на фронтових ділянках надзвичайно жахливі, тому приходиться постійно займатися от ремонтними справами в швидкому темпі, через те, що машина, на жаль, ламається швидко, а нову знайти не так вже й легко. І тому прошу кожного долучитися до наших зборів, і дякую кожному, хто, власне, нам допомагає, і сподіваюся, що ми закриємо наші логістичні потреби достатньо швидко і будемо виконувати наші завдання значно якісніше. Чудове нагадування от на завершення нашого етеру. Вам, Андрію, дякую за те, що знайшли час для нас, за те, що нам все ж таки вдалося поспілкуватися, і дякую вам за вашу найважчу у світі роботу протистояти російським окупантам. Дякую вам. Андрій Очинаш, командир екіпажу безпілотників «Кара Небесна» 4-ї бригади «Рубіж» Нацгвардії України, був з нами на прямому зв'язку. І ми всі, звісно ж, зичимо для окупантів лише «Кари Небесної». І бачимо, що тут, у тому числі у бригаді «Рубіж» Нацгвардії цим активно військові займаються. Тож давайте на завершення, знаєте, цього блоку нашого, такого огляду ситуацію на фронті, не на все – лише до цієї години пригадаємо собі ще раз збір, нагадаємо собі, для чого він. І якщо у вас є така змога, прошу вас про невеликий внесок для того, аби якомога швидше його закрити, і для того, аби якомога швидше у наших військових була надійна машина. Я нагадаю, що зараз відкритий збір на автобригаді «Рубіж». Їм потрібна надійна автівка для виконання завдань у зоні бойових дій. Ціна питання такої – 500 000 гривень. Але от бачите, як каже Андрій, з вашою і від себе додам із Божою поміч, уже зібрали понад 150 тисяч гривень і до 500 тисяч залишається не так вже й багато. Але ми з вами повсякчас мусимо допомагати українським силам оборони, допомагати нашим військовим, для того, аби, бодай, трохи спростити їм оту справді найважчу у світі роботу – виганяти окупантів із української землі. Ми з вами неодноразово говорили про важливість автівок на різних напрямках лінії бойового зіткнення. Ми з вами неодноразово говорили про те, що, на жаль, на превеликий жаль, автівки та дрони
на фронті. Це буквально розхідний матеріал, який може зламатися, у який можуть вцілити окупанти. Але ну такою залишається ситуація. Слава Богу, що подекуди це не українські сили оборони, не наші військові. І тому ми з вами ще раз собі нагадаємо, що надійна автівка – це перш за все врятовані життя наших захисників і захисниць, а вже потім мобільність, яка дуже і дуже потрібна на фронті, а вже потім і можливість зібрати з собою якомога більше важливого добра, аби передати привітики окупантам, назвімо це так, вибухові привітики. Дякую вам за кожен ваш внесок. Ну і я також нагадаю, що детальніше про збори, які зараз відкриті, якщо ви хочете долучитися згодом до допомоги 4-й бригаді «Рубіж», шукайте у соцмережах, на офіційних сторінках, усі реквізити є, усі посилання на офіційні збори. Дякую вам за кожен ваш внесок, це дуже і дуже важливо, це наближає нас до здійснення мрії, яка одна на всю країну, яку я точно озвучувати не буду, аби не зурочити, назвімо це так. До цієї години ми з вами також оглядаємо і ситуацію в регіонах, і на черзі у нас також Харківщина, адже з нами на зв'язку вже є тамтешня кореспондентка Аня Черненко. Аню, вітання тобі, отож розповідай, якою є оперативна ситуація, можливо, яким цей тиждень загалом видався для Харкова та області. Вітаю, Софія. Так хотілося б дуже, як щораз в неділю, в суботу, мені дуже хочеться розповідати не про оперативну ситуацію, а про якісь зрушення, ініціативи, які реалізують. Але от, на жаль, ми мусимо все ж таки про оперативне говорити, наголошувати, щоб вся Україна і не тільки розуміли, яка ситуація зараз при фронтових регіонах, зокрема при фронтовій Харківщині. Хочу сказати, що вже сьогодні зранку, на жаль, били по Золочівщині, це село Олександрівка, і у нас обстріляли ці населені населений пункт з Градів. Там є людина, яка зазнала стресу, і зазвичай, як теж часто ми говоримо, це люди старшого віку, чоловік, який постраждав, йому 77 років. Окрім того, хочу також сказати, що у нас після близько опівночі били по самому Золочеву. Золочів, Золочівщина, вони, на жаль, цього тижня дуже часто в оперативних зведеннях. Зрозуміло, що це прифронтові або близькі до лінії фронту території, але все одно от просто росіяни дуже сильно зосередилися по їх обстрілам. І от тільки по Золочеву сьогодні вдарили двома ракетами. Попередньо говорять, що це були Х-35, і десь близько десятка житлових будинків пошкоджено, електрика, енергомережа пошкоджена, і також велика пожежа сталася в адміністративній будівлі, в будинку дитячої творчості. Таке місце, таке осередок, який завжди до повномасштабної, до великої війни був повен дітей, його розвивали максимально. Ну і взагалі Золочів – це такий населений пункт, в якому, правда, було дуже багато діток, і він такий затишний, красивий і такий, що розвивався. Дуже хочеться вірити і вірю в те, що так буде вже і після перемоги, коли все це почне відбудовуватися. Пожежа була дійсно дуже великою. Нашим вогнеборцям-рятувальникам довелося сьогодні працювати протягом багатьох годин цієї ночі. І окрім того, хочу сказати, що, на жаль, у нас є за минулу добу також загибла людина, чоловік, йому було 87 років. Теж ми бачимо, що це старша вікова група. Це вже в нас Куп'янщина, село Лісна Стінка. І знаєте, я навіть от для себе сьогодні відкрила цей невеличкий населений пункт, бо до того я просто так сталося, що я не була там і не знала, що він є. Він був досить невеличким, менше 500 людей. Зараз взагалі лишається тільки одиниця, скажімо так. І з РСЗВ накрили цей населений пункт, і ми маємо там, повторюся, загиблу людину. І що примітно, обстріляли касетними боєприпасами. Це знову той самий цинічний терористичний злочин росіян, коли вони використовують касетні боєприпаси по населеним пунктам, де є люди, де продовжують лишатися цивільні. Хочу сказати, що це неодноразово, коли б'ють по цьому селу. 1 липня там розбили сільську школу. Якщо підбивати теж підсумки, ви знаєте, цього тижня, спеціально з понеділка до сьогодні, сподіваюся, що хоча б неділя закінчиться більш-менш спокійно, без жертв, без поранених. Але насправді з понеділка ми маємо 25 людей, які поранені, і 4 загиблих. Більшість поранених – це Харків. Я нагадаю, що на початку тижня, всередині,
всередині тижня били по місту спочатку Іскандером. Це в нас самісінький центр міста Шевченківський район. Ми про це детально розповідали, коли під удар потрапила адмінбудівля, поліклініка, житлові будинки. І от зрештою підсумок прокуратури, що поступово звернення людей, які потребували меддопомоги, у нас 13 людей саме звернулося за ними. І от буквально днями також був здійснений удар вже з ФАБу 500-го по краю Харкова. Там під удар потрапив навчальний заклад, корпуси навчального закладу, і був поранений охоронець, який єдиний там знаходився. Тож, повторюся, 25 поранених, 4 загиблих. І щодо поранених теж хочу відзначити, що серед них є також поранений правоохоронець, поранений поліцейський. Серед загиблих, зокрема, на жаль, ми тільки вчора розказували, що село Першотравневе, там сталася біда, коли розбили з повітря, були приватний будинок, і одразу двоє людей, жінка похилого віку, юний хлопець, вони загинули на місці, але одному з членів сім'ї вдалося врятуватися, його дістали з-під уламків. На жаль, стало відомо, що він теж помер в лікарні. Тому такі непримиримі, незмиримі цифри, незмирима статистика, яку ми маємо знати, яку ми маємо чути. Отак ми закінчуємо тиждень, але попри все це, хочу сказати, що сили оборони тримають захист на всіх тих лініях фронту, які зараз є на Харківщині. Ми теж, звісно, в Харкові уважно стежимо за подіями, які відбуваються в Росії. І, можливо, це така, знаєте, моя зовсім не експертна думка, в дечому робимо висновок, що певне зменшення обстрілів Харкова, того ж, 2 удари за тиждень, скажімо так, да, як би це не звучало, але це не так багато, як було в середині літа. Можливо, теж пов'язано з тим, що все ж таки росіяни зараз розуміють, що в них самих відбуваються певні події, да, про які ми чуємо, за якими ми слідкуємо, і дуже емоційно до них ставимося. Дякую, Аню, за детальну інформацію з Харківщини. Сподіваємося, що день надалі спокійним залишатиметься, і наступний тиждень так починатиметься. Тут уповаємо лише на українські сили оборони, віримо, допомагаємо і сподіваємося. Дякую тобі, Аню. Традиційно бережи себе, побачимося в наступних етерах. Наша Аня Черненко була з нами на прямому зв'язку. Про ситуацію на Харківщині говорили з вами детальніше. І знаєте, як то кажуть, коли ми говоримо з вами про те, що українським силам оборони потрібно допомагати, це не просто слова, це слова, які ми з вами згодом конвертуємо у дії. І на цій ноті я б хотіла вам нагадати за те, що зараз волонтери, різні фонди і навіть рідні тих, хто на фронті, відкривають низку зборів. І бачите, у нас така година вийшла з мораллю, з висновком, який повсякчас, які б новини ми з вами не оглядали, залишається одним і тим самим – допомагати українським силам оборони, як можемо і чим тільки можемо. Звісно, ситуація у нашій країні залишається складною, на жаль, але це війна, яка впливає на всі сфери нашого життя, на політику, ми з вами говорили про це цієї години, на нашу безпеку, ми з вами про це говоримо упродовж дуже тривалого часу, і, звісно ж, на економіку. Але на фронті денно і ночно українські військові продовжують захищати нашу країну від ворога і продовжують провадити різні унікальні операції, про які ми з вами цієї години теж згадували. Тож, якщо у вас є така змога, долучіться, будь ласка, до збору, до якого бажаєте. Знаєте, фонд 24 каналу проводить збори, про це ми з вами говорили минулої етерної години, про це, бачите, наша команда традиційно нагадує і зараз. Ви можете приєднатися до нього. Я нагадаю, що збираємо пікап для 19-ї бригади повітряних сил ЗСУ. Ціна питання – 350 тисяч гривень. З вашою та з Божою поміччю ми зібрали уже 79% від цієї суми. А це, я нагадаю, якщо говоримо в режимі реального часу, по точних числах – це 280 тисяч 624 гривні. Дякую вам за кожен ваш внесок і внесочок. Це дуже і дуже важливо. Але загалом, у честь Святої Неділі і у честь свята, я навіть підготувала, які нині свята маємо церковні, іменини нині святкують Феодор і Василь Києво-Печерські і преподобний Феодор князь Острозький.
Якщо у вас є знайомі Василі або Феодори, які святкують іменини у свій інший день, я впевнена, найкращим подарунком для них буде невеликий внесок на українські сили оборони. Приєднатися можна до будь-якого збору, якому довіряєте, наприклад, від фонду 24 каналу. Ми з вами говорили також і про допомогу Нацгвардії, бригаді «Рубіж» і підрозділу «Кара Небесна». Можна закинути на дрони, ми знаємо, що вони цілковито змінюють хід російсько-української війни, можна приєднатися до будь-якого, але от у честь неділі, у честь того ще одного тижня російсько-української війни, закликаю, якщо у вас є така змога, конвертуємо усі наші почуття і емоції від новин, які ми з вами обговорюємо в етерах, саме у допомогу українським силам оборони. Ось такою насиченою видалася наша етерна година, тож зараз ми з вами робимо традиційну перерву, після якої повертаємося до цієї студії. Я маю, до речі, ще одне важливе нагадування, знаєте, я повсякчас забуваю про це сказати. Якщо ви дивитеся нас у режимі прямого ефіру саме на YouTube-трансляції, то поставте, будь ласка, лайк до цього відео. І якщо у вас є бажання, можете також і коментар залишити для того, аби розширювати аудиторію наших глядачів, глядачів 24 каналу. Тепер точно невелика перерва, після якої повертаємося до цієї студії, тож у жодному випадку не перемикайте.